Напередодні Дня захисту дітей за дорученням начальника Черкаської ОВА Ігоря Табурця, міський голова Сміли та начальник Черкаської РВА відвідали дитячі будинки сімейного типу. Спершу завітали у родини Будакових і Грязнових. Виконали приємну місію – передали необхідні речі для життя і розвитку дітей від фундації Олени Зеленської. Це результат її роботи, її не можна порахувати численних подорожей світом. Бачите, скільки вона їздить. Її співпраця з першими ледіми країн Європи. Це нам з вами для того, щоб ми розуміли, що є підтримка, що світ нас підтримує на шляху до нашої перемоги по всіх напрямках. І у військовому, і у гуманітарному. От. І все, що ви замовляли сьогодні, фундація Олени Зеленської підготували. І ми районна адміністрація за сприяння і за підтримки обласної військової адміністрації доправили в нашому районі. Це такий перший крок. От, будемо співпрацювати з фундацією далі. Тож, що буде потрібно, думайте та, і звертайтеся. Практика показала позитивний результат. В свою чергу, дітки, я хочу, щоб День захисту дітей у вас був не один раз в році, а кожного дня. Подякував за таку турботу про хлопчиків та дівчаток і міський голова Сергій Ананко. Посадовці поспілкувалися із родинами. Ти на греблю ходиш, так? Да? Ти спортсменка, так? Да? Видно, що ти спортсменка така, ти в гарній фізичній формі. Молодець. Спорт – це дуже круто. Я теж займаюся спортом. Спортом треба все життя задоволення займатися. Ким ти хочеш стати? Ветеринаром. Ветеринаром? Так. Да. Скільки тобі років? 12. Я люблю тварин. І допомагає їм. Молодець. Ти вже, мабуть, знаєш ази першої медичної допомоги. Тобі цікаво це? Так. Вже, яких тварин ти вже захищала, кому допомагала? Я вже собаки допомагала своєму рідному домі. Молодець. А тут у вас хто є? Які тварини тут є? У нас в домі є попугай, собака, а кота немає вже. Раз ти вирішила йти таким шляхом, це добре. А це чому? Якщо ти вирішиш йти по медицині, допомагати людям, це теж дуже гарно. Поки дорослі діти ділилися своїми планами на майбутнє, малеча повела Сергія Нанка на екскурсію. Показали і генератор, який їм закуповували за кошти з міського бюджету. Він дійсно рятував родину в часи відключення світла. Свій помер сироту, так? Так, коли нема світла, коли то вимикали, у нас було. Вже незабаром збиратимуть врожай і в садку, і на городі. Все прагнуть показати гостям. Так, що тут у вас? Он там нас огород. Ось тут у нас черешні, дивіться, бо щось білі. Ага. Ух ти, то ви скоро будете вже їсти врожай у вас? Так. Що далі у вас є? Оце у нас яблучна. Яблуко. Угу. Тут насос бабуліка там. А я не впаду. Ося площадка. Де ми гуляємо? На ділянці, де проводять активне дозвілля, дітлахи діляться з міським головою своєю мрією. Хочуть дитячий майданчик. Дитячий майданчик? Да. А ви хочете новий, да? Так. Да? Замовляли вже, так? То що? Воно для дорослих. Щоб підтягли. Пару місяців до кінця літа побудуємо тут дитячий майданчик, так? Качелі треба нам. Каруселі. Карусель? Угу. І горка нам треба. Горка, оце обов'язково, діти люблять, так? Я на неї завжди хочу кататися. Тут молодші вже замовляють дитячий майданчик. Що вам старшим треба на дитячому майданчику? Турніки. Діти у цих родинах дуже привітні і відверті, допитливі до всього нового. Щиро радіють гостям, а батьки дякують за будь-яку підтримку таких дитячих будинків сімейного типу. Сім'ї самі замовляли, чого потребують найбільше. Твердять, просто вражені, що так оперативно і в повному обсязі фундація Олени Зеленської привезла все замовлення. Хочемо сказати дуже дякую велике за турбування, за подарунки. Тобто нам це дуже необхідно в даний час. І ще раз велике дякую. Працюємо з 2008 року. Держава, звичайно, забезпечення є, але це швидше це забезпечення покриває базові потреби дітей і сім'ї. А вже якісь такі крупні покупки, як побутова техніка, заміна, наприклад, тих самих меблів, матрасів і так далі, то це вже, ну, це вже як окрема стаття.
і ну, це вже складніше, якби не завжди можливо це зробити. Хоча ми за ці роки самостійно багато чого робили, але коли є допомога, ніколи не відмовляюся. І що ви замовили найперше? Духовку. Духовку, тому що наша духовка вже, наша випічка йде дуже в великій кількості. Ми як купчимо там пиріжки, то це на 3-4 літри. От, і в нас буквально вона вже вийшла із строю. Це така була така потреба вже нагальна. Родини Будакових і Грязнових вже більше 15 років живуть разом, як дитячі будинки сімейного типу. Вже десятки хлопчиків і дівчаток виросли у цих стінах. Багато чого із обладнання та побутових речей просто зносилося за цей час. Дякую Олені Зеленській, її команді. Замовляли ми, ось все отримали. Ми навіть не сподівалися, що це в такі… Було фантастично, так, коли вас спитали? Так, в этот, скрутний час, який є, війна в Україні. От, і ми не думали, що таке буде. Ну, що найперше замовили? Яка найбільша потреба була? Потреба була у нас морозильна камера. Да, слава Господу, що вона є. Вот у нас є, ну, таким холодильником именно, щоб були окремі ці самі ящички. Для навчання. Вот. Два планшети для навчання, тому що першокласники у нас будуть, от вони двоє у нас ідуть. За 15 років, 16 вже рік, треба було поміняти нам матрасики. І матраси нам вже дали для дітей, тому що вже з часом треба міняти. Бо вже і склад дітей змінився у вас декілька разів, так, яких ви виховуєте? Дітей, мабуть, 20, мабуть, ушло. Вже випускників, ушло. Так сказати, вашого. Да, вже ж діти, вже там внуки у нас. Ви їх називаєте у нас, так? Вони залишаються далі з вами? Ну, хто-то спілкується, хто-то. По бажанню дітей. Деякі – да, деякі – ні. Да. Все залежить від дітей, по бажанню. Ну, є таке, що коли у них складності, то вони спомінають і дзвонять. Дзвонять, спілкуються, беруть пораду. В дитячому будинку сімейного типу родини Зіменкових – хлопці, підлітки і одна дівчина. Тож потребували комп'ютерної техніки для навчання. Фундація Олени Зеленської доставила необхідне. Гарна у вас родина, гарні дітки. Це не всі. Це не всі? На репетиції, один в лікарні. Так вийшло, що так в основному всі. Ви приїхали вас привітати перед 1 червня, перед Днем захисту дітей. Хочу передати вам також подаруночки. Подаруночки від першої леді Олени Зеленської. Це її фонд, фундація Олени Зеленської. Все, що ви замовляли, все прибуло. Я переконана, що це не останній раз будемо це все з вами робити. Ви плануєте і замовляйте. Хочу сказати, аби цей день захисту дітей кожного дня був у вашому житті, щоб ви себе відчували захищеними. От, завдяки вашим батькам, я думаю, так і є дійсно. Батькам терпіння, енергії, багато роботи, але зараз ми всі маємо бути єдині, сильні для того, щоб дочекатися нашої перемоги. Вчора також вас вітаю з Днем захисту дітей. Хочу подякувати районній військовій адміністрації в особі Валерії Олегівни, обласній військовій адміністрації в особі Ігоря Івановича Табурця за те, що ми спільно командою робимо сьогодні не тільки для фронту, не тільки для тилу, а і для дітей. Тому я вас вітаю з Днем захисту дітей. Дякую фонду першої леді Олени Зеленської. Я впевнений, що це не в останній раз. Ми самі були, чесно, здивовані, що така реакція миттєва, реакція позитивна. Тому я думаю, що ви наступного разу замовите ще ті речі, які ви потребуєте, які потребує ваша родина, зокрема. Я думаю, що цей фонд надалі буде допомагати будинкам сімейного типу нашого міста, нашої області. Спасибо Олені, що ми не думали, що вона так швидко спрацює. Скільки вже 7 років ми того, то ніхто так не реагував швидко, як вона. Це умнічка. Так. Що Володимир Олександрович умниця, що вона молодці. Родина проживає в приватному домоволодінні, що опалюється альтернативним паливом. Тож озвучили потребу, влада відреагувала одразу. Потреб ще багато, ще є. І, ну, фактично, цей будинок ми ж построїли все з жінкою, своїми силами, все, нам ніхто нічого не. Дрова заготовляємо, сьогодні дітки мої, у нас дача є, в лісі заготовляють дрова і самі сюди привозимо.
І самі опалюємо наш будинок. Скільки вам потрібно дров на опалення? Ми давали вже хоча б машину, а остальне будемо самі вже довозити. У нас все я почула. Є можливість, звісно, бо дітей жалко. Дітей тягаємо ті дрова. Все. Ми хлопці щиро радіють новим ноутбукам і безмежно вдячні фундації Олени Зеленської за вагому і цінну підтримку. Обіцяють і далі відповідально допомагати батькам та гарно навчатися.